Вітаю. В ефірі програма «На часі». Парламентські вибори позаду і на новообрану Раду покладаються великі надії. Чи справдяться наші сподівання і з якими завданнями йдуть до Верховної Ради нові депутати, говоримо сьогодні з одним із них, гість нашої студії Сергій Кудлаєнко. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора. Отже, вибори відбулись. Ви по партійним спискам прийшли до Верховної Ради, проте мандат ще не отримали. Але де-факто ви депутат Верховної Ради. Отже, настав час розібрати вас по кісточках. Сподіваюсь, ви не проти? Задоволений. На часі питання про створення коаліції. Що вам відомо? Які домовленості вже є на сьогодні? І взагалі, навколо яких пріоритетів об'єднуєтесь? Ну, ви знаєте, що дійсно вибори відбулися, і сьогодні казати, що депутат чи не депутат, чи, напевно, зарано. Але всі рейтинги, всі там опитування, всі відповідні інформаційні джерела, вони свідчать про те, що дійсно від блоку Петра Порошенка за списком буде обрано 63 депутата, я якраз був 63-м номером за списком. І якщо офіційно вже було оприлюднено, то дійсно так воно і буде. Але я хотів би трошки зупинитися на виборах, які відбувалися в Вінницькій області. Чому? Тому що Вінницька область, вона завжди, і місто Вінниця, вона завжди була еталоном чогось такого гарного, на те, що рівнялися інші міста, інші області, те, що необхідно впроваджувати, в тому числі в інших містах і областях. І мені дуже приємно, все ж таки ми за останній день перед виборами домовилися з всіма політичними нашими опонентами, тоді конкурентами, про те, що ми день виборів, останніх цих три дні, коли вже була заборонена агітація, проведемо чесно максимально, що ми не будемо використовувати брудні технології, що будемо, якщо це буде фіксуватися, ми будемо все робити для того, щоб це знищити, щоб цього не було. Можу сказати, що, в принципі, що стосується виборів за списком, да, за партійні партії, воно так і відбувалося. На жаль, мажоритарна система, про яку ми дуже довго говорили і казали, що це один із яскравіших прикладів, коли можна обрати того чи іншого депутата, вона досить складно відображається і по сьогоднішній день саме в деяких округах. Чому? Тому що не можуть встановити результати виборів. Є відриви там по 100, по 50 голосів. І ті чи інші депутати, використовуючи там якісь технології, починають судитися, затягувати процес, використовувати якісь там відповідні ресурси. І сьогодні не всі округи мають остаточну можливість встановити реальні результати виборів. Ми знаємо, що у нас така ситуація по 16-му округу Вінницької області, але при всьому при тому вибори відбулися. І сьогодні ми маємо перемогу демократичних сил. Сьогодні що Народний фронт, що блок Петра Порошенка, що Самопоміч, вони всі є ті політичні сили, які вистояли на Майдані, які підтримували Революцію Гідності, які готові впроваджувати систему люстрації, які сьогодні готові об'єднуватися і вирішувати ті проблеми, які у нас виникли сьогодні в нашій державі. Щодо коаліційної угоди, я особисто не є людиною, яка веде перемовини саме від нашої політичної сили, але можу сказати єдине, що сьогодні, напевно, один із останніх шансів для депутатів, для людей, які сьогодні прийшли до влади, від людей, простих людей, для того, щоб ми змогли навести порядок, втілити ті чи інші реформи. А ви знаєте, що ми йшли в стратегію розвитку країни 2020. І це наш обов'язково пріоритет, який ми повинні. І там по кожній сфері діяльності там все розписано, що ми конкретно з планом, графіком, коли треба який закон прийняти. Пакет реформ вже розроблений, про це казав Володимир Гройсман. Їх необхідно тільки було прийняти Верховною Радою. Та Верховна Рада, яка була 7-го скликання, вона не спроможна була прийняти такі реформи, такий пакет на законодавчому рівні. Тому сьогодні наше завдання об'єднати зусилля для того, щоб ці реформи все ж таки були прийняті, і ми вже з наступного року маємо можливість абсолютно за новими принципами побудови працювати і давати можливість нашим людям відчути дійсно те, що відбувається в нашій державі. Хочу вас трішечки перебити, і хочу сьогодні ми поцікавились у вінничан, чого вони чекають від Верховної Ради. Пропоную послухати. Щоб прийняли ті закони, які покращать життя наше, щоб не займалися популізмом. А то багато розмов, а діла дуже мало.
треба зняти депутатську неприкосновенність, щоб всі були рівні. В першу чергу, звісно, прийняти закони, як економічні закони, так і закони, стосуючися війни, щоб побыстрее це все розрішилось. Насамперед мир. Мир в країні, розумієте, це насамперед вислів чекає. Ну і, звичайно, корупція в нас поглинула. На мой взгляд, все-таки нужно придерживаться принципа верховенства права для начала и следовать тому, что написано в Конституции. Злагодженої роботи, взаєморозуміння і, звичайно, дбати про інтереси виборців, а не про свої власні інтереси. Тобто забути те, про що мріяли і говорили, і дбали попередні парламенти. Якщо буде така робота, я думаю, що ми нарешті станемо гарною європейською державою, до чого прагнемо. Отже, на вашу думку, чи здатна нова Верховна Рада виконати такі побажання людей і ваші пріоритети? Що ви особисто робите? Ну, однозначно, ми навіть вже, у нас була перша була зустріч з депутатським корпусом. Вона поки ще не мала там статусу як засідання фракції, але ми зустрічалися, спілкувалися на цю тему. Те, про що сьогодні говорять, і це, я думаю, що дуже маленька частина тих питань, з якими сьогодні стикаються люди, і що вони хочуть побачити саме в парламенті. От, звичайно, всі ці питання, вони є пріоритетними питаннями, і сьогодні їх в першу чергу необхідно втілювати, да? Тобто приймати. Перше, це реформи, недоторканність депутатська, і вже не буде такого бажання балотуватися і викидати стільки грошей у деяких людей, для того, щоб туди прийти і знову ж таки займатися тими справами, яким займалося раніше. Я можу сказати єдине, щодо особисто себе. Я був тут депутатом обласної ради, я 2006 року пропрацював в міській раді. Щось вдалося робити, щось не вдалося робити. Наш департамент відповідав і відповідає на сьогоднішній день за центр адміністративних послуг. Коли я прийшов у 2006 році, ми скасували управління торгівлі і ми зробили управління розвитку споживчого ринку та послуг. Ми змінили абсолютно по-іншому систему надання дозволів, дозвільних документів щодо права торгівлі в місті Вінниці. Тобто ми робили ті речі, в принципі, які нам казали робити люди. Чому? Тому що особисті прийоми, як чиновника, так і депутата, про те, що кажуть сьогодні на камеру, це те, з чим приходили до мене, як до чиновника. Єдине, що треба було це не вислухати і забути, а треба було вислухати і зробити все можливе, щоб це втілити в життя. От центр адміністративних послуг, Прозорий офіс, який сьогодні ми маємо в місті 4, це робота команди людей, це філософія надання послуг, завдання, яке поставив Гройсман, а втілили його в життя всі. Від заступників міського голови, закінчуючи директорами департаментів сьогодні, головними спеціалістами і так далі. Тобто це робота, колосальна робота всієї міської ради. Чому? Тому що кожен в цьому процесі був задіяний. Що стосується депутатської моєї діяльності, от я найближчим часом, по-перше, повинен бути звіт. Ми кажемо, що повинен бути звіт публічний, що депутат повинен бути публічний, що він має бути доступний, тобто повинні бути проведені відповідні прийоми, його особисті прийоми людей, щоб люди знали, куди до нього звертатися. І по сьогоднішній день, в принципі, будь-хто із людей на території міста Вінниці має можливість до мене звернутися, і вони звертаються. Так от, я готовий за всі ці роки, які я був депутатом обласної ради, перед людьми, які обирали, в тому числі мене в місті Вінниці, прозвітувати, щоб вони взяли газету, подивились, що зробив Кудлаєнко. І я готов так само написати, що я буду робити, якщо я стану, дай Бог так буде, стану в парламенті. Єдине можу сказати, що в місті Вінниці, в Вінницькій області я буду працювати ще більше, тому що можливості в мене буде за рахунок того статусу, який ми можемо отримати. Тому що, кажу ми, тому що це не моя заслуга. Це заслуга всіх тих людей, тієї команди людей, з якими я працював. Тому що це виборці, тому що вони мені так само казали, треба балотуватися, вони мені так само давали відповідні доручення. З ними просто треба спілкуватися. Все. У нас від Вінниці цього разу йде просто рекордна кількість депутатів у Верховну Раду, це 17 чоловік. Чи матиме взагалі, от ви кажете, що Вінниць, що я буду працювати для Вінниці, Вінниця матиме якісь привілеї від цього? Ну дивіться, кожен депутат – це є відповідний ресурс. Вибори відбувалися, депутати обіцяли щось зробити комусь. Тобто
час передвиборчої кампанії, якщо кожен, ну, хтось би виконував якісь обіцянки, це могли трактувати як підкуп виборців там, і так далі. Але я сам особисто був на деяких зустрічах, і там мешканці там, дворів, вони зверталися за якоюсь допомогою. І я завжди кажу, що нехай звертаються. Чим більше кандидатів, тим більше якоїсь користі вони принесуть в територіальні громади або міста, або області. Оберуть, звичайно, люди того, кого вони оберуть. Але під час виборчої кампанії є можливість вирішити ті проблеми, які вони не можуть вирішити, ну, вибачте, що я кажу відверто, вирішити, коли нема виборчого процесу. І сьогодні кожен депутат, в тому числі і я йшов там з якоюсь програмою, я розказував про те, чим я буду займатися. Я сьогодні, наприклад, якщо буде така можливість, я буду брати пріоритет комітет, який буде займатися з місцевим самоврядуванням. Чому? Тому що мені це близько, я тут працював. Я не хочу брати комітети, в яких я не розумію, але ті, які є, наприклад, цікавіші з якогось там особистого там розрахунку. Тобто я хочу займатися тим, чим я займався, і приносити, і розбиратися в тому, в чому я, ну, тим, що я робив останні там 6-8 років. От. Що стосується тих же депутатів, які прийшли і від блоку, і ви сказали 17 чоловік, це дуже добре. У них у кожного повинна бути громадська приймальня, у них у кожного повинні бути години прийому. І до них люди повинні приходити і вимагати. Він депутат від там, міста Вінниці, від там, якогось району і так далі. Він повинен виконувати свою, він на роботі. Скажіть, будь ласка, ось нову раду, до неї йдуть багато молодих людей, багато тих, хто йде вперше, от, власне, як ви не маєте відповідного досвіду. Чи можна назвати таку раду компетентною? Ви знаєте, можливо, це більше буде користі. Чому? Тому що ті, хто вже там дуже все чудово знають, от мені там також радили, що якщо ти приходиш, треба тобі зайти під комітет, тому що там ті, хто вже працював, вони зразу займуть там якісь керівні посади в комітеті, від цього залежить там заробітна плата там, і так далі, і так далі. Ну от, можливо. Але мені все ж таки здається, що заходячи в парламент і отримуючи сьогодні ми мандат депутата, ми беремо на себе відповідальність перед тими людьми, які нас обирали на місцях. Те, що ми там зобов'язані працювати і напрацьовувати закони, які потім, з якими ми потім повинні прийти до людей і сказати, оце ми зробили, це однозначно. І ми повинні мати там більшість, про яку ми говоримо, для того, щоб ці дійсно закони, реформи, про які говорили, вони були прийняті. Але робота, і це навіть прописано в регламенті, робота на окрузі. От мене цей сегмент більше всього цікавить, що робота на окрузі. Тому що сидячи в Києві, сидячи в якомусь кабінеті, ти не завжди адекватно розумієш, які проблеми є в людей. А коли ти прийдеш на округ, вони тобі все розкажуть. І якщо ти не виконаєш те, що ти їм пообіцяв, то вони наступного разу, якщо ще ти дочекаєшся цього наступного разу, вони зроблять відповідні висновки. Тому для мене пріоритет, звичайно, буде робота на окрузі. Для мене пріоритет буде залишатися в обоймі тих проєктів, які я започаткував в місті Вінниці. І я вам більше того скажу, що в мене вже на сьогоднішній день є там ряд людей, які готові працювати зі мною в такому ж руслі, які працювали раніше, вже в якості там помічників депутата. Тобто в мене вже ці напрацювання є, і я переконаний, що я 100% їх буду виконувати саме на місцях. А те, що буде відбуватися в парламенті, ну, там будемо так само ту лінію тримати, з якою ми йшли саме на виборах. Тобто це прийняття реформ, пакету реформ, які будуть вирішувати ті проблеми, які сьогодні є на місцях. Власне, ми торкнулися проблем, які є на місцях. Децентралізація влади. Насправді це так важливо? Звичайно, важливо. І я не дарма продивився всі комітети, да, які, от, і саме комітет, який по місцевому державному будівництву і та місцевого самоврядування, є такий комітет, де би я хотів би працювати. Він якраз і буде відповідати саме за децентралізацію, за той пакет реформ, про який казав Володимир Борисович Гройсман, і про яких сьогодні чекають всі. Сільські ради, районні ради, обласні ради. Тобто ті повноваження, які вони хочуть отримати той ресурс, вони повинні його отримати для того, щоб самі самостійно в селі вирішувати, чи будувати їм дорогу, чи будувати їм ФАП, чи будувати їм стадіон, чи добудувати їм дитячий майданчик. Вони це знають, що їм треба будувати в першу чергу. У них на це немає коштів. Вони приходять в сільську раду, вони приходять до сільського голови, вони приходять в районну раду, у них немає фінансування.
то їм треба віддати це фінансування, а потім нехай в них і спитають, куди пішли гроші, чому ви побудували, наприклад, стадіон, а треба було побудувати ФАП. Чи ви побудували ФАП, а необхідно було побудувати дитячий садочок, тому що нема куди дітей віддати. Багато політологів кажуть, що ось новообрана рада, вона протримується не більше року. Зокрема, Тарас Березовець про це говорить. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, ви знаєте, вона протримується рівно стільки, наскільки вона буде заслуговувати протримати. Це моя особиста думка. Якщо будуть якісь відповідні дії, які не будуть відповідати вимогам людей, які сьогодні голосували, цю Верховну Раду знесуть. І люди будуть в цьому праві. Якщо будуть відбуватися якісь там... Тобто сьогодні задекларували всі політичні сили, з чим вони йшли. Якщо почнуться якісь невиконання тих обіцянок, про які казали ми на час виборчої кампанії, все буде, ну, все можливо. От. Але якщо сьогодні Верховна Рада показує злагоджену, ми бачимо, демократичні сили перемогли, злагоджену роботу, якщо ми скасуємо от про те, що казали, і приймемо те, що сьогодні казали, в тому числі наші мешканці міста Вінниці, а це вимагають всі люди, які проживають на території України, тоді є шанс, що ця Верховна Рада буде існувати рівно стільки, скільки вона буде виконувати ту роботу, яку вона повинна виконувати. Я на спочатку нашої передачі я сказав про те, що сьогодні вже прийшов час, коли ми повинні, якби, з урахуванням тих подій, які відбуваються в нашій державі, у нас ще йде війна, от, і це турбує сьогодні всіх, люди гинуть, хлопці гинуть. Те, що сьогодні відбувається, це також треба вирішувати. Звичайно, це не може вирішити депутат Верховної Ради, да? От, але над цим треба також працювати і відповідно приймати, можливо, якийсь пакет законів, який би, ну, зміг би допомогти вирішенні цього питання. От, тому сьогодні все залежить від депутатського корпусу Верховної Ради. Якщо буде злагоджена робота, не буде ніяких цих перемовин, не буде ніяких цих торгів там за якісь речі, от, то я сподіваюся, що не сподіваюся, переконаний 100%, що така Верховна Рада буде працювати. В інтернеті зараз точиться дискусія з приводу того, що один із новообраних депутатів каже, що зарплатні у 5-6 тисяч недостатньо для того, щоб жити нормально у Києві. Вас така зарплатня влаштовує як депутата? Ну, дивіться, по-перше, на сьогоднішній день ще у депутатів є відповідні пільги. Да? Наскільки мені відомо, я відверто скажу, можливо, я в чомусь помиляюсь, тому що я це питання не узнавав. Але проживання є, відповідні пільги на проїзд якісь є, добратися до роботи. Це по-перше. Друге, якщо балотувався, хто балотувався, я думаю, що всі люди, в принципі, розуміли, куди вони йдуть і що вони будуть виконувати. А як сьогодні люди живуть за 1500 гривень, як за 2000 гривень живуть, якось виживають. Це одна сторона, да? А є друга сторона. Звичайно, якщо ми кажемо про те, що нам необхідно боротися з корупцією, нам необхідно подолати, нам треба підняти заробітні плати. Але заробітні плати треба піднімати не у депутатів. Спочатку треба у лікарів підняти, у вчителів, вийти на якийсь рівень, коли вже дійсно депутат, приходячи в колектив медичний або освітянський, скаже, у вас яка заробітна плата? Вирівняти це. Якщо хтось іде туди заробляти, якби, да? Ну, це інше питання. Звичайно, 5-6 тисяч гривень – це замало, враховуючи те, що ти в іншому місті, що в тебе інші потреби, тобто і для тебе, і для твоєї родини цього недостатньо. От. Але при всьому при тому, сьогодні, на мій погляд, це не питання, яке сьогодні необхідно вирішувати. Сьогодні треба підняти спочатку економіку, прийняти реформи, показати людям, що дійсно цей парламент прийшов не піднімати заробітну плату депутата, а він прийшов сьогодні для того, щоб вирішувати ті проблеми, які є. Після того, якщо люди нас зрозуміють, і ми приймемо це, і ми прийдемо до них в колектив і скажемо, дивіться, ми це зробили, і лікар скаже, да, дійсно, я отримував там чи освітянин 1000 гривень, чи 1500, а сьогодні у мене 3,5-4, тоді можливо піднімати це питання. А сьогодні цього робити, ну, вкрай я проти. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Ось коли Володимир Гройсман йшов до Києва, він казав, що на місцях залишається компетентна команда, яка працюватиме, і в нас все буде як раніше. Але ми бачимо, що команда потрішечку перебирається в Київ. Що ж нам робити? Що залишиться у Вінниці? Ну, по-перше, дивіться. Я вважаю, що нормально, коли люди чогось досягають, вони рухаються вперед.
І те, що Володимир Борисович робить, те, що люди сьогодні мають можливість себе реалізувати, в тому числі на центральному, на загальнодержавному рівні, це нормально, це моя думка. Це по-перше. По-друге, люди йдуть фахівці, які на місцях залишають фахівців. Ну, по великому рахунку, дивіться, транспорт ходить, світло є, вулиці прибираються, освітлення якби є. Виконуючий обов'язки секретар міської ради Сергій Анатолійович, якби все контролюється. Тобто це не так, що люди пішли і є якісь колапси там з проведенням якихось відповідних робіт. Все виконується. І це, знаєте, як прозорий офіс. Людям все рівно, кому вони подали документи. Кудлаєнка, Петрову, Іванову, Сідорову. Вони подали документ на там, 3, 5, 20 робоче місце. І вони приходять забрати ці документи так само, коли їм призначають. Тому і людям, мені здається, сьогодні саме головне, щоб у них було тепло вдома, щоб у них була вода, щоб у них було освітлення. Це саме головне. Я вважаю, що на сьогоднішній день в місті Вінниці з цим проблем немає. Це перше. Друге, що стосується мого департаменту, наприклад. В моєму департаменті, так само, якщо так станеться, що я стану депутатом, я буду вимушений, на жаль, уходити офіційно з місця роботи. Але всі ті люди, які зі мною пропрацювали з 2006 року, це висококваліфіковані професіонали свої справи. Вони всі залишаються. Більше того, ще одна таємниця, яку я відкрию, вони ще не всі про це знають. Я їм всім запропоную на громадських засадах стати своїми помічниками, моїми помічниками. Для того, щоб вони відчували, що я, навіть якщо фізично не тут, я буду всім цим людям допомагати і завжди буду їх захищати і допомагати продовжувати про ту роботу, яку ми робили з ними на протязі цих всіх років. І якщо в нас буде можливість, в тому числі, ви знаєте, що сьогодні мають передати повноваження про реєстрацію транспортних засобів на прозорі офіси. Тобто сьогодні дуже багато речей відбувається. Але тим парламентом воно все блокувалося. Кожен писав під себе закони, кожен писав під себе якісь відповідні нормативні документи, які приймали там на рівні своїх міністерств. Цього не повинно бути. Повинна бути єдина стратегія, яку треба виконувати, і повинні всі цього дотримуватися. От і все. Сергій Кудлаєнко, за 5 хвилин депутат Верховної Ради, був гостем нашої студії. Дякую, що дивились. Залишайтесь з телеканалом «Віта». Побачимось.